Друзі, всім привіт! Якщо ви вирішили використовувати цей канал заради того, щоб вирішити абсолютно будь-яку свою психологічну проблему та досягти абсолютно самостійно психічного здоров'я, по-перше, ви зробили абсолютно правильний вибір, тому що цей канал саме заради цього і створений. І я вам гарантую, що абсолютно будь-яку психологічну проблему, яка тільки існує на землі, ви зможете вирішити за допомогою цього каналу, тому що він буде являти собою набір структурованих, систематизованих пам'яток та інструкцій. І всі ці інструкції будуть створені тільки на основі методів психотерапії з доказовою ефективністю. І по-друге, якщо ви вирішили використовувати цей канал заради того, щоб абсолютно самостійно досягти психологічного здоров'я і вирішити будь-яку свою психологічну проблему, найперше відео, з якого вам треба почати свій шлях, це саме ось це відео. Тому що 50% успішної психотерапії – це не тільки, власне, сама психотерапія, а правильна постановка діагнозу. Увага! Діагноз в психотерапії – це абсолютно не те ж саме, що діагноз в каральній радянській психіатрії. Тому що діагноз в психотерапії – це всього лише найбільш зручна та підходяща діагностична версія, гіпотеза. Вам треба це сприймати таким чином. Наприклад, ви хочете одягнутись за силуетом і підкреслити свої гарні форми. І тоді ви досліджуєте, чи у вас фігури пісочні часи, чи трикутник, чи прямокутник. Чи, наприклад, ви приходите в перукарню, і вам майстер каже: у вас хвилясте, тонке, низькопористе волосся. Вас треба стригти ось таким чином. Чи у вас там пряме, дуже важке, високопористе волосся. Вам треба ось такий догляд. То так само і тут. Шизоїд не гірше за невротика, а травматик не важче за едипального. Тому що, важкість психологічних проблем, вона взагалі вимірюється не глибиною, не ступенем психопатології, а вона вимірюється ємкостю вашого еволюційного потенціалу. Тобто, якщо ви хочете розвиватись і ваша психіка хоче отримувати новий досвід, ви абсолютно все зможете легко порішати. Зараз ми з вами будемо розглядати нашу нову діагностичну табличку. Ми будемо виділяти такі діагностичні категорії, як психотики, розлади особистості, травматики, невротики і психічно здорові люди. Тобто головна нова категорія, яку я сама нещодавно для себе відкрила, вона називається травматики. Ви можете про це подивитись окреме відео попереднє на моєму каналі. Наша наступна діагностична підкатегорія – це, власне, розлади особистості, тобто межовий рівень психіки. Як зрозуміти, що це ви? Як ви себе будете відчувати? Якщо ви відчуваєте життя як дуже важке, у вас постійні проблеми, життя складається з проблем, вам взагалі не подобається ця планета, люди якісь дуже злі, вони недружні, вам дуже-дуже важко, надзвичайно, всі якісь придурки, ніхто вас не розуміє, всі вас ображають, у вас низька стресостійкість. Тоді, скоріше за все, ви саме на цьому рівні розвитку. Від яких психологічних проблем ви можете страждати? Десь 100% межовий, якщо у вас є тривожність, депресивність, будь-яка залежність, алкоголізм, наркоманія, інтернет-залежність, порнозалежність, якщо у вас є ожиріння чи будь-який розлад харчової поведінки, анорексія, булімія, орторексія, емоційне переїдання, якщо у вас є тиранічна поведінка, тобто ви кричите на людей, ви їх б'єте, наприклад, ви просто любите кричати на дітей, чи ви там кожного дня просто ви так спілкуєтесь вдома, кричите одне на одного матом. Як от, наприклад, мої батьки, вони були якраз на межовому рівні розвитку. В мами було ожиріння, час від часу вона кричала на дітей, відчим був тираном, він постійно на всіх кричав та піддавав булінгу в нашій родині, і вони сварились просто через мінімальні якісь дрібнички такі побутові. Вони, наприклад, домовлялись десь зустрітись о 5-й біля такого-то входу в торговий центр. І потім вони ніяк не могли зустрітись, і потім вони кричали одне на одне по телефону. І це були прям такі жахливі трагедії, і дуже важкими їм здавались ці проблеми. Тобто вам важкими здаються повсякденні проблеми через те, що просто у вас слабко розвинені базові навички психіки, слабко розвинена стресостійкість, слабко розвинено розуміння своїх емоцій, усвідомлення
усвідомлення своїх емоцій, і вам бракує навичок, як правильно висловлювати свої емоції. У вас слабко розвинені навички комунікації, ви не вмієте грамотно, адекватно попрохати, відмовити, поконфліктувати, понаполягати на своїй думці, захистити свої права. І нарешті у вас слабко розвинена свідомість. Причина, з якої ви залишаєтесь на цьому рівні розвитку, вона полягає в тому, що в вашому дитинстві і протягом життя вам не траплялись адекватні, психічно здорові, дорослі, не інфантильні, свідомі люди, які б вас могли просто цим навичкам навчити. У нас є просто інструкція до нашого мозку, як ним правильно користатись, як правильно комунікувати, як правильно усвідомлювати свої емоції, як взагалі бути усвідомленим, як бути стресостійким. Тому, друзі, вам пощастило більше за всіх. Якщо ви розумієте, що у вас слабко розвинені базові навички психіки, вам вилікуватись самостійно буде максимально легко. Набагато легше, ніж, наприклад, невротикам чи травматикам. Тому що для того, щоб досягти психічного здоров'я, індивідуюватись, стати свідомими, знайти себе, щоб вас осяяло це життя, і ви були тут, і тепер, і у вас все ідеально виходило, щоб ви ставали більш здоровими, щасливими, заможніми, успішними, стресостійкими, щоб ви більше заробляли, вам всього лише треба засвоїти та розвинути в собі базові навички психіки. І базові навички психіки розвивати в собі дуже-дуже легко, тому що їх просто треба тренувати. Тобто це абсолютно те ж саме, як качати попу, взагалі, як качати будь-які м'язи, чи, це взагалі як тренувати будь-яку навичку, чи як вивчати мову. Тобто, наприклад, якщо ви просто дивитесь YouTube, відосик на YouTube, англійською мовою, то ви вже її засвоюєте. Так само і тут. Тобто, дивіться, яка у вас буде програма по самолікуванню, якщо ви хочете вилікувати свій алкоголізм, наркоманію, тривожність, депресивність, тиранію, ожиріння, розлад харчової поведінки. В нас є 4 головних базових навички психіки. Стресостійкість, комунікація, усвідомлення своїх емоцій, навичка емоційної саморегуляції та свідомість. Кожну навичку вам треба розвивати протягом 1 місяця. З якої ви почнете, взагалі жодної різниці немає. Ви можете обирати будь-яку з них, вони всі дуже важливі і вони дуже цінні. Ви заходите в мій плейлист, який називається «Базові навички психіки», і, наприклад, бачите там стресостійкість, відпускання емоцій та дихання за Вімом Хофом. Ви слухаєте це відео і потім, головне, ви берете і починаєте тренувати ту вправу, яку я там даю. Тобто в кожному цьому відео я буду давати вправи, які вам треба робити протягом свого дня, протягом життя. Тобто місяць ви робите вправи на стресостійкість, місяць ви робите вправи на усвідомлення емоцій, місяць ви робите вправи на комунікацію, місяць ви робите вправи на свідомість. Всі ці вправи я робила сама. Друзі, ще я хочу вам сказати, що ці навички вам дуже класно підійдуть, якщо ви заробляєте менше за $1000 на місяць. Ці базові навички психіки, якщо вони дуже добре розвинені, вони роблять вас дуже дорослою, витривалою, стресостійкою, відповідальною людиною, яка може брати на себе все більше і більше і більше навантаження. Тобто ви стаєте успішними X10, X100. Тобто це робить вам як таку прошивку, як таку прокачку, і ви стаєте дуже-дуже сильною людиною. І ще, до речі, вам дуже класно підійдуть ці навички, якщо ви просто молоді. Наприклад, вам 24-25 років, ви хочете бути успішним, багато заробляти грошей, мати класні стосунки. Тобто ви хочете бути людиною кращою за інших. Ви хочете мати якісь еволюційні переваги, ви хочете бути альфачами, ви хочете перемагати. От для цього вам якраз треба бути сильними, дорослими, усвідомленими, стресостійкими і дуже класно комунікувати. Друзі, все те, що я вам сьогодні розповідаю, я робила сама. Колись мені було теж 24 чи 25 років, і я не вміла попрохати, відмовити, я страждала на почуття провини, мені було важко висловлювати злість, я іноді могла кричати, тому що я не володіла гарно ненасильницькою формою. Я прям це тренувала, робила. І якість мого
життя вона дійсно значно покращилась. Взагалі, розвиток базових навичок психіки – це найліпша і універсальна інвестиція в себе. Якщо ви не знаєте, що робити, з чого почати, починайте обов'язково з них, ви ніколи про це не пошкодуєте. Друзі, дивіться, якщо у вас є алкоголізм чи наркоманія, будь-яка залежність, ожиріння чи тиранія, крім розвитку базових навичок психіки, вам ще треба буде в певний момент прийняти свідоме рішення відмовитись від своєї залежності, відмовитись від своєї проблемної поведінки. Це призведе до того, що ви тимчасово впадете в депресію чи в тривожність, тому що ваш об'єкт залежності, що б це не було, це милиця, яка допомагає вам, це ваш функціональний об'єкт, який вам допомагає впоратись з важкою цією реальністю, тому що ваші базові навички психіки, стресостійкість, усвідомлення емоцій, комунікація та свідомість – це ваші ручки та ножки. Якщо у вас немає ручок та ножок, тобто ви такий інвалідик, у вас є тільки тулубчик, то тоді вам треба милицю, якийсь функціональний додатковий об'єкт, за допомогою якого ви компенсуєте відсутність своїх базових навичок психіки. Якщо це інша людина, ви експлуатуєте інших людей, то тоді ви тиран, експлуататор, маніпулятор, токсик. Якщо ви використовуєте алкоголь, чи наркотик, чи їжу для того, щоб все те, що ви не усвідомлюєте, собі якби запхнути і створити ілюзію, що вам в короткостроковій перспективі стає легше, то коли ви відкинете ці милиці, а ваші ручки і ножки слабко розвинені, ви спочатку впадете, але потім ви будете потрошку вже навчатись знов ходити. Спочатку повзати, потім ходити будете падати, і потім будете вже ходити і не падати. Тобто це такий шлях розвитку, коли ви стаєте все більш і більш самостійним, незалежним, здоровим, дорослим, відповідальним та сильним. Метод психотерапії, який ліпше за все пасує для межового рівню розвитку психіки, це діалектико-поведінкова психотерапія Марші Ліннехан. А ставлення психотерапевта до такого клієнта, чи якщо ви партнер такої людини, тобто дивіться, друзі, ви можете бути психотерапевтами і ви можете практикувати психотерапію і монетизувати свої знання та свої дипломи, і тоді ви психотерапевт. Але якщо ви знаєте інформацію, як мають поводитись психотерапевти з різними категоріями людей, ви можете це використовувати, застосовувати в повсякденному житті стосовно своїх друзів, стосовно своїх керівників, стосовно своїх партнерів, стосовно своїх дітей. Не треба стіснятись це робити, тому що це абсолютно універсальні знання. І психотерапія, якщо вона кабінетна і її сутність не можна екстраполювати на життя, це дуже погана та штучна психотерапія. Гарна психотерапія, якісна, справжня – це універсальні знання про те, як функціонує психіка людини. І, по суті, психотерапія – це математика. Все те, що я вам розповідаю, це є абсолютно перевіреним, безпечним, і це закони, які є універсальними. Тому, наприклад, якщо ви знаєте, що ви в стосунках з людиною на межовому рівні розвитку, то ви можете ставитись до неї, як би психотерапевт мав до неї ставитися. І це ставлення психотерапевта, воно яке? Якщо ти будеш ставитись саме так, то ти створиш для цієї психіки саме такі умови, які будуть сприяти її розвитку. І правильне ставлення до людей на межовому рівні – це баланс між схваленням та критикою. Це 50 на 50. Тобто в нас є радикальне схвалення цієї людини, ми її поважаємо, ми її приймаємо, ми її визнаємо як human being, але ми її критикуємо за її проблемну, неправильну поведінку, за поведінку, яка знижує якість її життя. Тому, якщо ви в близьких стосунках з людиною на межовому рівні розвитку, вам не треба стіснятися її критикувати. Саме це буде мощним поштовхом, який допоможе їй розвинутись, а не розпливстись. Тобто таким чином ви їй створюєте структуру для її подальшого розвитку. Якщо ви будете її тільки схвалювати і ніколи не будете її критикувати, відповідно, вона ніколи не зможе оцінити свою поведінку, яка знижує якість її життя, як саме таку. І в неї не буде мотивації на те, щоб від цієї поведінки відмовитись.
Наступна діагностична категорія, яку ми з вами розглянемо, це травматики. Травматики – це жертви фізичного чи сексуального насильства в дитинстві. Це жертви булінгу, це коли у вас хтось з батьків помер, це коли вас віддавали в дитбудинок, чи вас залишали з бабусею і дідусем, тобто батьки вас кидали. Це коли у вас був в дитинстві нарцисичний аб'юз. Тобто коли хтось з ваших батьків мав важкий розлад особистості, був дефіцитарним і якби подспудно вас психічно ламав. У вас будуть проблеми в двох сферах – робота та близькі стосунки. Наприклад, ви взагалі не зможете працювати. Чи у вас буде блок, наприклад, заробляти більше, ніж 10 тисяч гривень. Чи в стосунках, наприклад, ви хочете мати близькі стосунки, але у вас не виходить їх побудувати. І ви самотні, і ви від цього страждаєте. Якщо ви не маєте пари, але ви від цього не страждаєте, ви дуже щасливий, вам класно бути самому, то тоді це не є психологічною проблемою. Як ви себе відчуваєте? Якщо людина з розладом особистості відчуває життя як важке, несправедливе, і всіх людей, як злих, придурків, то ви будете відчувати біль, такий пекельний, дуже такий жгучий біль, і вас буде постійно провалювати в цю травму. Тобто ви хочете бути цільним, ви не хочете бути поламаним, але ви будете час від часу кудись так блимць і впадати. Особливості травматиків полягають в тому, що вони такі само свідомі, як невротики, тобто вони здатні до інтроспекції та емпатії, але вони такі само бідні, хворі та нещасні, як люди з розладами особистості, тобто не можуть дати собі ради якби в житті. По суті, травматики – це носії комплексного посттравматичного стресового розладу. І для його лікування більше за все вам підійде схемотерапія чи травматерапія за Онно ван дер Гартом. Це нідерландський вчений, який структурував знання П'єра Жене, вчителя Зігмунда Фройда. Як має ставитись психотерапевт до травматика? Він має до нього ставитись таким чином, що, по-перше, дуже важливо вибудувати по-справжньому близькі, довірливі стосунки, тому що особливості комплексного посттравматичного стресового розладу полягають в тому, що вас в дитинстві ображали ті люди, які мали вас захищати, і це спотворило ваш тип прив'язаності, який формується в дитинстві. Замість безпечної прив'язаності у вас сформувався неправильний тип прив'язаності, це може бути тривожний, чи уникаючий, чи хаотичний тип прив'язаності. Ми їх всі також будемо розбирати. І психотерапевт, він має вибудовувати тепер вперше в житті клієнта безпечний тип прив'язаності. І психотерапевт має бути дуже щирим, дуже відвертим, дуже чесним. Нічого штучного спрацювати не зможе. І технічно, які елементи треба застосовувати, щоб позбутись психологічних травм, це, перше, треба створити лінієчку травм в хронологічному порядку. Друге, треба їх усвідомлювати, тобто робити realization. Про це все я більш докладно розповідаю в своєму попередньому відео. Третє, треба робити імажинативну рескрипцію, тобто заходити в кожну травматичну ситуацію і переробляти негативний емоційний досвід, який ви там отримали, на позитивний. Четверте, це психотерапевтична гра. Це перероблення з позитивним фіналом своїх негативних епізодів з минулого. П'яте, це любов до себе, коли ви вбиваєте внутрішнього ката і починаєте до себе ставитись вже зі справжньою довірою, любов'ю, підтримкою. Ви вчитесь себе заспокоювати. Для травматиків ми вибудовуємо дуже багатокомпонентний, якби все від фундаменту заново вибудовуємо. Тобто ми вчимося себе заспокоювати, потім ми вчимось давати собі щось позитивне замість негативного. Тобто ми все спочатку по-здоровому відбудовуємо. У мене скоро буде відео про те, як правильно себе заспокоювати, я вам там все розповім. І нарешті шостий інструмент – це коли ви нагадуєте собі про те, що ви в безпеці, а якщо ви ще собі не забезпечили безпеку, тобто, наприклад, ви в дитинстві були в тиранічних стосунках, і зараз, якщо ви в тиранічних стосунках, вам немає сенсу собі казати, що ви в безпеці, тому що ви в небезпеці. І от коли ви, наприклад, робите так, що ви більш нікому не даєте піддавати себе насильству, ви будуєте здорові стосунки, і отут ви можете собі вже казати: все, я в безпеці, мене більше ніхто не образить.
Невротики – це на 95% здорові люди, психічно здорові. Тобто в них є вже абсолютно цільна, розвинена ідентичність, вони чітко знають, чого вони хочуть, але від яких проблем вони страждають. Перше, вони дають комусь піддавати себе насильству психологічному. Друге, їм бракує любові до себе, тобто вони як такі робочі лошадки постійно. І в них є внутрішній конфлікт, тобто в них отут постійно прокручується почуття провини, сором, ще якась така емоція, якою дуже легко проманіпулювати. І невротики, вони себе відчувають таким чином, що в них є певний блок для їхнього розвитку, якась така обмеженість в самовираження. Тобто є якісь речі, де вони б хотіли бути більш трошки сміливими, десь більш такими трошки темпераментними, щоб вільніше вони могли самопроявлятись. І вони чітко знають, чого вони хочуть, але в них є те, що я мушу робити, те, що я маю робити. І вони ніколи собі, по суті, не дозволяють робити те, чого вони хочуть, тому що їм чомусь от не можна. І оце не можна, воно якраз полягає в тому, що їх хтось обмежує. І причина, чому невротики взагалі існують на землі, це психологічне насильство. Тобто це класичне домашнє насильство, коли вас критикували, коли вас контролювали, іноді це буває і коли вами зневажали, тобто у вас виникла тоді така парентифікація, мабуть, схильність до співзалежності. Тобто ви невротик, коли ви робите те, що ви мусите, ніж те, що ви більш хочете, ви інших людей більш схвалюєте, ніж критикуєте, і ви віддаєте в стосунках більш, ніж отримуєте. Для того, щоб самостійно вилікувати свою невротичну структуру і скоріше перестрибнути в психічне здоров'я, вам треба здійснити аналіз домашнього насильства. Перше, протягом 2 тижнів ви можете прописувати листи батькам. Дивіться, який цікавий момент. Ви можете будь-яку психологічну патологію концептуалізувати, по суті, в рамках травматерапії. І невротик – це теж травматик, просто більш легкий. Тому що вас, наприклад, не били, а тільки критикували. Але все одно, таким чином вам спричинили багато-багато малесеньких таких психологічних травм, це такі ранки на душі. І ви їх випльоскуєте протягом того, як протягом 2 тижнів виписуєте всі ці свої емоції. І там ви можете все між-маш комбінувати, і жаль до батьків, і почуття провини перед ними, і страх, і злість. Після того, як ви трошечки почистились від цих емоцій, ви можете переходити безпосередньо до більш структурованого аналізу домашнього насильства, коли ви за 5 стадіями – це заперечення, виправдовування батьків, гнів, депресія, тобто проживання якби скорботи і прийняття того, що вас піддавали в дитинстві домашньому насильству, коли ви проводите себе за цими 5 стадіями, ви таким чином здійснюєте якби аналог підліткового бунту, який в вас не відбувся. І тоді ви стаєте емансипованим, так званим. Тобто ви стаєте повністю вільним і свободним від реакцій та оцінок ваших батьків на вас. І вами вже не можна маніпулювати. Тобто найголовніша мета лікування невротика – це щоб ви зробили таке, щоб вас ніхто більше в житті ніколи не мав права піддавати насильству психологічному та маніпулювати вами. Тобто ваше завдання і ваша мета – робити те, що ви хочете, так само активно, як і те, що ви маєте та мусите, щоб ще й отримувати задоволення від життя, уявіть собі. Тобто ви живете не з відчуття обов'язку чи провини, а тому, що життя – це кайф, це задоволення. Я знаю, що ви хочете це собі забезпечити, але от цей блок, він якраз таким чином і усувається. Дуже важливий, це найголовніший етап лікування невротиків. От всі попередні, вони були тільки підготовкою. А найголовніший – це безпосередньо конфронтація з токсичними батьками. Без конфронтації ви ніколи не обійдетесь, ви не зможете цього уникнути. Якщо ви вже листи прописали, все проаналізували, гнів у вас вже на батьків був, і траур у вас вже був, і ви вже змирились з тим, що вас піддавали домашньому насильству, але ви все одно засовуєте собі язик, знаєте куди? Ну, ви знаєте. І продовжуєте зі своїми батьками догодливо спілкуватись, не висловлюєте там свою думку, тому що думаєте, що вас за це там покарають, чи ви отримаєте негативну реакцію. Ви будете невротиком продовжувати залишатись. Вам треба обов'язково з батьками робити конфронтацію. Про це все, як правильно робити конфронтацію, які бувають види конфронтації. Що можна, коли можна не спілкуватись з батьками, коли можна спілкуватись з батьками. Про це все я вам буду розповідати в окремих відео. Метод лікування, який ліпше за все пасує для невротиків,
невротиків – це токсичні батьки Сьюзен Форвард. І взагалі вся інформація про домашнє насильство. Як має поводитись правильно психотерапевт з невротиком? Чи якщо ваш партнер невротик, як ви маєте правильно поводитись з ним? Перше. Це тотальне якраз схвалення. Для розладів особистості це баланс між хваленням та критикою. Ми критикуємо проблемну поведінку, яка знижує якість життя. З травматиками найбільш правильно це будувати довіру, відкривати свою душу і будувати здорову прив'язаність безпечно, тобто показувати, що нам можна довіряти, показувати, що ми будемо підтримувати, показувати, що ми будемо на боці цієї людини. А з невротиками надзвичайно важливо. Це тотальне схвалення. Тобто ми ні за що цю людину не критикуємо. Її так вже стільки критикували, її якби перекритикували. Тому ми її в жодному разі взагалі не критикуємо. Ми їй кажемо, що хочеш, те і роби. Ось що хочеш, просто те і роби. Хоч волосся на яєчках собі, пофарбуй фіолетовий колір. Хоч зроби собі ірокез, хоч пірсинг, хоч звільнись з роботи, хоч взагалі кинь все і їдь подорожувати. Тобто ми схвалюємо людину тотально, що б вона не захотіла робити. І ми їй кажемо, я не авторитет. Я не авторитет. Ти доросла людина, ти сам вирішуй, от ти сам як захочеш, так і буде. Ти маєш мати свої власні цінності, нікого не слухай, щоб людина, вона навчила, що ніхто не може нею маніпулювати. Тобто другий наш елемент підходу, що ми відмовляємось від позиції авторитета. Третій дуже важливий елемент – це аналіз переносу. Тобто, коли людина буде ставитись до нас як до авторитету, вона буде в нас питати нашу думку, вона буде орієнтуватись на наші цінності, ми їй кажемо, зараз ти ставишся до мене як до своєї мами чи до свого тата. Наприклад, коли вона буде відчувати стосовно нас страх, чи почуття провини, чи сором. Тому що ми рівні. Я доросла, він дорослий, і з якого фіга він має відчувати переді мною почуття провини. Тобто для розладу особистості мета – це буде індивідуація, для травматиків – зцілення, для невротиків – емансипація. Тобто коли ти скидаєш себе гньот попередніх поколінь і стаєш абсолютно незалежним. Тобто дорослість, бачите, вона тут досягається різними шляхами. Дивіться, друзі, зараз ми з вами таким чином можемо описати, що є психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це коли ви ні на кого не кричите, нікого не б'єте, вам не треба бухати, вживати наркотики, у вас немає інтернет-залежності, у вас є природні стосунки з їжею, і вам не треба запихувати чимось свої негативні емоції, тому що ви їх дуже гарно вмієте усвідомлювати. Ви дуже стресостійкий та витривалий, ви сильний, відповідальний, ви дорослий. Ви дуже свідомий, ви радикально приймаєте цю реальність та намагаєтесь бачити її без спотворень. Ви любите це життя, ви любите працювати, ви вмієте будувати близькі стосунки з довірою, ви дуже класно комунікуєте з людьми, і за рахунок цього у вас з ними прекрасні стосунки, тобто ви гарно соціалізовані, ви любите себе, поважаєте себе, нікому не даєте піддавати себе насильству, у вас є власні цінності, вами важко маніпулювати, тобто ви є дорослим, свідомим, щасливим, адекватним. І тоді ваше життя стає дуже щасливим, наповненим сенсом, у вас з'являється призначення, тобто сенс вашого власного життя, у вас ніколи не буває екзистенційних криз. І це призводить до того, що ви насолоджуєтесь цим життям, ви любите його, ви любите себе, ви любите всіх. А якщо ви навіть це тимчасово втратили, ви знаєте, як до цього стану повернутись. Бачите, як виходить, що психічне здоров'я і психіка – це взагалі як математика. Тобто, якщо вам бракує базових навичок психіки, ви їх набуваєте, лікуйте свої психологічні травми, розбирайтесь в стосунках з батьками, і таким чином психічного здоров'я можна досягти. На те, щоб мені досягти мого психічного здоров'я, я витратила багато років. Для мене перша мета була – це позбутись власних психологічних проблем, а по-друге, бути дуже гарним психотерапевтом. На цей момент я працюю психотерапевтом 12 років. І все те, про що я дізналася, я вам з великим задоволенням розповідаю. Психотерапія – це дуже цікаво, весело,
просто, і це не нудно. До речі, якщо мої відео для вас корисні, ви можете стати моїм патроном на Patreon та таким чином віддячувати мені за ту інформацію, якою я з вами ділюсь. А якщо ви не хочете цього робити, то, будь ласка, користуйтесь цим безкоштовно. Головне, просто робіть ці вправи, які я вам даю. Наступні відео в нас будуть про свідомість та про те, як навчитись самостійно себе і своєчасно заспокоювати. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Друзі, всім па-па!